Та ти геній прибирання! Якби не ти, ми б тут до обіду прибирали і все одно б не встигли. Мабуть, у мене талант до цього. Невже мені доведеться просто жити собі по-тихому, та й усе? Звідки тут стільки туману? Зовсім нічого не видно. Ти випадково сюди потрапив? Не пощастило тобі сьогодні, хлопче. Доповідайте. Неї не бачить нікого у малому радіусі порталу. Розширте область пошуку. Так. Що сталося? Ні! Вони руйнують бар'єр. Треба придумати, як врятувати їх. Зараз я підсилю тебе, і ти переможеш для мене цих щуки. Ви серйозно? Я ж не вмію! Я ніколи в житті не торкався дівчини. Та коли вона простягнула мені руку, я одразу зрозумів, що треба робити. Я мав лизнути її. Вона зробила його рабом! Що ви зі мною зробили? Сідайте. Вертайтесь без нас. Ну ти збученець. Коли я підкорювала щуки, їм завжди вистачало лише пари шматків м'яса. Я вас не розумію. Я роблю це не тому, що хочу. Моє тіло рухається саме.